Я якби побачив глибарі, то що би ти зробив? Ти би злякався. А це величе, ну, Санін, буквально, духи всі ходили від нас. Санін спілкувався з ведмедем. Живим, я не жартую. Виконавець ролі Івана, брата Олекси Довбуша, Олексій Гнатковський, запалює перед спецпоказом фільму «Довбуш» у Хмельницькому. Каже, знімальну групу на кожному кроці у горах супроводжували магія і містика. Розгледів їх і продюсер у фінансуванні найдорожчого в історії України фільму. Ну, мені довелося зіштовхнутися з тим, що люди, які обіцяли нас профінансувати, і так було не один раз, вони в якийсь момент відмовлялись від своїх зобов'язань. І ми нічого не могли з цим зробити, на жаль. Там єдиний партнер, який нам дав гроші, і з ними не було проблем, це було Держкіно. І нарешті ми знайшли того інвестора, який проінвестував дуже велику суму грошей в наше кіно, він повірив в нього, і ми змогли закінчити фільм. І це було найскладнішим і наймагічнішим в нашій історії. Олександр з Іваном в очікуванні сеансу. Малий дещо про Довбуша вже знає. На скелях Довбуша він ховав свої скарби під самим великим каменем. Ну, чекаю, що він буде цікавий, щоб був якісний. Любимо Карпати, тому підтримуємо українське кіно. Діляться передчуттями й інші. Очікування дуже великі, тому що чула від тих, хто вже фільм бачив, каже, що дуже цікаве прочитання цієї історії. Що таке неймовірне, фантастичне, історичне. Дивитися не просто сюжет, а зважати на підтексти, радить глядачам Олексій Гнатковський. Для мене історія Івана – це історія священної жертви. Тої жертви, яку зробив Христос заради людства. Іван, звичайно, не Христос, але це дуже подібний до мене персонаж. Це персонаж, в якому ви собі задасте питання, глядачі, чи це Юда, чи це Христос. Оце для мене дуже цінне, щоб не було однозначної відповіді. То й мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає своє печінки бігми Божі. Сюжет фільму має історичну і міфічну основи, кажуть його творці. Це історія безсмертя Довбуша. Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі. Кіно про те, що сьогодні Довбуші серед нас. А ми зберемо своє військо, зупинимо ворога і дамо людям свободу. Картину, розповідає режисер Олесь Санін, знімали 108 днів упродовж 5 років на скелях Довбуша і ще в 50 природних та історичних локаціях. Для створення фільму залучили велику інтернаціональну команду. За історичними довідками відтворювали старовинні ремесла, зброю та костюми. Щойно вийшов в зал кінотеатру, я вражений, це не передати словами, це кіно. Це наші люди, наші герої, наші предки, і з ними ми відчуваємо цю міць, що ми все зможемо і подолаємо. І ми, і наші діти повинні бачити таке кіно, повинні надихатися тим кіном, тому що це дає нам сили. Це дає нам сили боротися, це дає нам сили пам'ятати. У Хмельницькому на спецпоказ фільму продали 500 квитків в усіх 7 залах кінотеатру «Водмол Сінема», розповів його директор Сергій Антоновський. Перед показом влаштували благодійний аукціон. Частину прибутку з кожного квитка, зі слів Олеся Саніна, направлять на допомогу підшефним знімальній групі в єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Серед них багато якраз і з вашого краю, нашого краю, так що ми їм передаємо вітання. Після нашої перемоги, сподівається продюсер, в Україні кошти будуть і для мистецтва. А «Довбуш» залишиться першим, але не єдиним найдорожчим фільмом. Я думаю, що після перемоги в Україні почнуть знімати якісне, класне, дороге, високобюджетне кіно і про війну, яка була, про перемогу і інші фільми на інші теми. Олена Кименяш, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Не буде тут все.